Біля ритуального залу цвинтаря Кальварія зібралися рідні, друзі та військові побратими загиблого Максима Науменка. Тут відбувся чин похорону. Прийшла сюди і подруга Максима Марина. Ми познайомилися, коли ми приїхали в Ужгород 6 років тому, навіть 5,5. Максим з Діаною були перші люди, з якими ми одні з перших познайомились в Ужгороді. Він був дуже доброю людиною і дійсно дуже багато спогад тільки добрих з ними. Він був дуже добрий, і це прививав своїй дочці. А тож навіть там комара, що не треба побивати, а треба дати йому, залишити йому життя. Ну, дійсно, одна з найдобріших людей, яку я знала. Максим Науменко народився 24 грудня 1978 року в Донецьку. У 2014-му переїхав з дружиною до Ужгорода, був діджеєм та громадським діячем. Я з ним познайомився, бо 10 років тому запросив його пограти на вечірці вініловій, круглий звук. От він приїхав з Донецька, йому тут сподобалось, і він вирішив залишитись тут жити. Ми разом проводили час, тут у нього з'явилася дитина. Дуже хороша була, світла людина, з надзвичайно хорошим музичним смаком, з потужною вініловою колекцією, з хорошим почуттям гумору. На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Максим став на захист батьківщини, долучився до Державної прикордонної служби. Служив у 105-му прикордонному загоні імені князя Володимира Великого. Загинув 11 жовтня цього року в Донецькій області. Бойові побратими 2-ї прикордонної комендатури знали Максима вірним та надійним товаришем. Завжди готовий прийти на допомогу. І в той же час сміливим та рішучим військовослужбовцем. 11 жовтня 2023 року в нерівному бою з переважаючими силами російських загарбників Максим був уражений дроном камікадзе. Адже нічого іншого з ним вороги зробити не змогли. Таким він і закарбувався у нашій пам'яті справжнім героєм, який віддав власне життя за незалежність України. За словами дружини Максима Діани, його прах забере з собою в Англію, де розвіє з дочкою. Вічна пам'ять і слава герою!